Фінансування санаторію «Пролісок». Як обласна влада може зберегти заклад? Чи може ситуація з санаторієм призвести до відставки голови облдержадміністрації Андрія Прокопенка? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити з Петром Гармашем, начальником обласного управління охорони здоров'я та депутатами обласної ради Сергієм Сергієнком і Дмитром Блаушем. Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.